А ми продовжуємо наш випуск. На Херсонщині побудують чергову вітроелектростанцію, цього разу у Генічеському районі. Деталі знають наші журналісти. Пропоную побачити прямо зараз. Побудована вітроелектростанція забезпечить створення нових робочих місць, а реєстрація компанії в Херсонській області дасть притік податкових надходжень. Такою є основна умова співпраці. Про це наголосив голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гардієв. Ми супроводжуємо весь проект, але прохання і до інвесторів приймати активну участь у соціальному житті нашого регіону, брати на опіку собі там або там спортивні клуби, або якісь спортивні школи, команди там і так далі. Для того, щоб ми популяризували з однієї сторони нашу область, з іншої сторони підтримували спорт. Інвестор, яким виступають бізнесмени із Китаю, зобов'язується бути соціально відповідальним і брати активну участь у житті регіону. Дуже ефективна, конструктивна зустріч, на якій ми чітко визначили подальші кроки співпраці. Ми маємо високий рівень довіри до Херсонської обласної влади, тому не зволікаємо з часом і вже приступаємо до роботи. Чотирьохсторонній меморандум про співпрацю сторони підпишуть разом із першим віце-прем'єр-міністром України, міністром економічного розвитку і торгівлі Степаном Кубівим вже на початку квітня цього року.